Це мінське метро 11 квітня 2011 року. Люди поспішають у справах та на роботу, аж раптом все здригається від ударної хвилі. Лінії швидкої та екстрених служб розриваються від дзвінків. Диспетчер. Да, що случилось? Так, Октябрьська, взрив по второму пути, машині з 9-го передав. Взрив? Да, зараз вся станція в диму. Все, поняв. Алло, скорую, пожалуйста. Станция метро Купаловская. А вы где находитесь? Открытый перелом. Вы где находитесь? Открытый перелом. Выезжают машины, выезжают. Того дня загинули 15 людей та більш як 200 постраждали. Заживаю, мама, дякую. Ті, кому пощастило вціліти, згадують ті події з жахом. Це диво, що я лишився живий, без єдиної подряпини. Два тижні буквально ліз на стіни, нерви не витримували. Хтось серветки простягав, хтось воду, жінки плакали. Це безпрецедентний випадок для нашої республіки. Ми вперше зіштовхнулися із таким злодіянням. Підозрюваних затримали дуже швидко, у ніч проти 13 квітня. Ними стали Владислав Ковальов та Дмитро Коновалов. Верховний суд Білорусі визнав їхню провину і засудив до розстрілу. Я так думаю, що... Думаю, влада 11 березня розстріляли. Одразу після нашого з ним побачення. Свідання. Я не вірю, що вони винні. Через місяць після суду у те, що затримані Коновалов і Ковальов винні, не вірили понад 43% білорусів. А от 37% вважали, що саме вони вчинили вибухи. Так, коли влада не стала, коли вже сказали, що влада вбили, у Мінську до станції метро люди приходили з квітами та писали на табличках «15 плюс двоє загиблих». Плюс два. Власть до такої степені боїться правди. Влада настільки боїться правди, що навіть тіло не віддають матерям. Десять років трагедії у Мінську. Чому не всі вірять результатам розслідування? Є кілька причин. Причина перша – мотиви злочину невідомі. Щодо мотивів, то вони будуть встановлені під час розслідування кримінальної справи. За підсумками розслідування, у справі не виявили замовників та організаторів. Чому ви це зробили? Чому ви це зробили? Для дестабілізації ситуації у Республіці Білорусь. За даними суду, Владислав Ковальов знав про підготовку теракту, але не повідомив міліції. Ми випивали. Я був на кухні, потім повернувся до кімнати. Дмитро вийшов з поза ширми з пластмасовим пультом у руках. Натиснув кілька разів, віддав мені, я зробив те саме. Він пояснив, що це пульт, який запускає бомбу. Але під час суду Ковальов відмовився від цих свідчень і заявив, що дав їх під примусом. Однак у силових структурах Білорусі заперечували застосування тиску. У цьому терористичному акті ми не знайшли жодних шляхів ані до криміналу, ані до бандитів, ані до політиків. На момент цієї трагедії у Білорусі загострювалася фінансова криза. Критики стверджували, що влада використовує історію з вибухом, аби відвернути увагу від економічних негараздів в Україні. Опозиція дуже гарно спробувала скористатися ситуацією. Фінансовий споживчий ринок, вибух. Ах, і ви бачили, як вони здійснили цю спробу. І тоді я вже не слухав своїх радників, а жорстко наказав правоохоронним органам покласти край будь-яким інсинуаціям. Адже я бачив, до чого це може призвести, і ви помітили, як вони злякалися протягом доби, коли їх запросили навіть не на допит, як я вимагав, а запросили і попросили. Дайте, будь ласка, факти, які підтверджують усі ваші заяви. Фактів немає.
Причина друга – швидкість розслідування. Усе відбувалося просто блискавично. Лукашенко прибув на місце вибуху із молодшим сином вже за кілька годин після трагедії. Була пройдена огромніша. Ми провели величезну аналітичну роботу з усіма відеозображеннями з усіх камер Мінського метрополітену. Буквально невдовзі, у ніч з 11 на 12 квітня цього року, ми отримали відеозображення злочинця. Було отримано відеозображення преступника. І лоб-лоб столкнулись. Лобами зіштовхнулися, коли вони за горілкою чи за чимось іншим йшли. Навіть не те, що лобами. Вони його за статурою впізнали. Він сутулився, вони його за статурою вирахували. Пішли за ним до квартири, переконалися, що це він, і тоді вже взяли ту квартиру миттєво. Наших мальчиків задержали. Наших хлопчиків затримали 12 квітня ввечері, а 13-го Лукашенко вже оголосив їх убивцями. Вже об'явив їх убійцями. Причина третя. Усі докази були знищені. Під час огляду нами вилучено понад 1000 речових доказів. І зараз із ними ведеться активна робота. Не було в суді заявленої сумки чи, бодай, фрагменту тієї сумки. Її так і не знайшли. І у дітей брали одяг на експертизу, і зразки під нігтями, і з вух, і з носа, і волосся, і все. Тобто взагалі не було виявлено жодних слідів, не те, що вибухових речовин, але навіть того, що сипалося після вибуху у приміщенні. Ані кіптєви, ані попелу, ані штукатурки. Взагалі нічого. На це під час прес-конференції держобвинувач сказав, а вони руки вимили. Ні штукатурки, нічого абсолютно. На що на прес-конференції Стук сказав, а вони руки вимили. Після оголошення вироку суд наказав знищити докази. Це робить неможливим перегляд багатьох деталей тієї справи. Збереглися лише зйомки слідчих дій. Причина четверта. Питання до відеозаписів. Момент вибуху зафіксували камери відеоспостереження. Білим колом виділений терорист, який виходить з потяга, що прибув з однієї зі станцій Мінського метрополітену. Як бачите, в нього в руках сумка. МВС Білорусі оприлюднило нарізку відео, однак оригінальні записи так і не показали. Можу сказати всім громадянам Білорусі, що цю справу розкрили так швидко завдяки високій професійності міліції і співробітників Міністерства внутрішніх справ та інших міністерств. Завдяки технологіям і камерам спостереження, які в нас встановлені, і завдяки плідній співпраці МВС та бюро Інтерполу в Мінську з іншими країнами на двосторонніх і багатосторонніх засадах. Слідству допомагали іноземні спецслужби, включно із ФСБ та Інтерполом. Інтерпол вивчив записи з камер спостереження, зроблені напередодні вибуху. За версією бюро, вони підтверджують причетність страчених до цієї трагедії. На цьому записі зафіксований момент, коли Коновалов прибуває до Мінська потягом. Його зустрічає Ковальов і допомагає йому нести сумку, схожу на ту, що була із Коноваловим у день вибуху. Генсек Інтерполу Рональд Ноубл дійшов висновку, що білоруські розслідування провели професійно і що арешт Дмитра Коновалова та Владислава Ковальова поставив крапку у кримінальній справі про вибух. Йдеться у коментарі Інтерполу для BBC від 2012 року. Рональд Ноубл залишив посаду в Інтерполі у 2014 році. Відтоді бюро не коментувало вибух у Мінську. Я б їх відпустив на свободу. Я б їх відпустив на волю, якби мене питали. Мене навіть на суд не запросили, щоб я нічого зайвого не бовкнув. Просто жалко, молоді. Просто шкода їх. Вони молоді. І ще більше шкода було. Потім я потроху охолонув. Ви розбираєте таке преступлення, да? Ви розбираєте такий злочин. Ви засуджуєте людей до смертної кари. А тут виходить, що є тисячі сумнівів, тисячі питань у цій справі. І ось на цьому всьому винесли смертний вирок. По цьому ділу. І от на всьому на цьому винесли смертний приговор. Всегда є ця ошибка. Завжди є судова помилка. Її не можна виключати. Для білоруської влади справа про вибухи у Мінському метро давно закрита.
Але для тих, хто втратив рідних, крапки у цій історії досі немає. Навіть 10 років по тому.